Народне повір'я гласить, природа – це книга, яку необхідно прочитати і правильно зрозуміти. Про рецепти здоров'я від природи першого понеділка кожного місяця на каналі «Нова Волинь» розповідає Наталія Зимна, відомий лікар-фітотерапевт. Ми повинні не тільки читати книгу природи, ми повинні жити в тісній гармонії з природою. Якщо ми будемо жити у цьому, кажуть, природа-матінка, якщо ми будемо жити в лоні материнському, серед природи, будемо знати, що нам їсти, що пити, як себе поводити, і які саме трави треба вживати в чаях, які ліки треба приготувати, то ми будемо здоровими, ми ніколи не будемо хворіти. Усіх, хто хоче бути здоровим та жити у гармонії з природою, запрошуємо на телевізійну зустріч з Наталією Зимною 2 листопада о 17:30. Телефон прямого ефіру 7702-42.